поклали квіти до пам'ятника почесному громадянину Дніпра Олександру Полю та привітали городян. Цьогоріч початок урочистостей до дня народження Дніпра, на перший погляд, нічим не вирізнявся. Голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов, окрім слів вітань та побажань, вручив нагороди активним та небайдужим дніпрянам. Я щиро бажаю, щоб в Дніпрі все було прозоро, все було зрозуміло, щоб наше місто дійсно було толерантним, щоб ми поважали один одного. Я бажаю, щоб наше місто було ще більш комфортнішим, щоб в нас були партнерські стосунки між містом і бізнесом, щоб в нас припинились війни з малим підприємництвом, щоб всередині бізнес відчував себе вільно і по-партнерськи з будь-якою владою. Дякував та вітав і мер Борис Філатов. Він нагадав гостям та мешканцям міста, що на день народження до Дніпра завітав президент Володимир Зеленський. Тож запрошував усіх завітати на заходи, які проходять у різних куточках обласного центру. Пожалуйста, вибирайте по своєму усмотрению любую локацію. Везде буде дуже цікаво, везде буде весело. Якщо захотите зустрітися з президентом, фестивальний причал або сквер Прибрежний, всім від мене самые теплые слова поздравления, я вас всіх дуже люблю. Та не всі у День міста святкують. З десяток медиків вийшли на акцію протесту. Уперше під час урочистого відкриття святкувань між пам'ятником Полю та міською радою – міні-мітинг. Медики незадоволені діями міської ради. Сейчас люди останутся без стоматологической помощи квалифицированной, потому что особенно льготная категория. Покласти квіти та привітати дніпрян до пам'ятника Полю приїхала відома волонтерка, народна депутатка Яна Зінкевич. Однак захід, організацією якого займалася міська влада, імпровізацій не терпить. Тож депутатка, яка отримала під час ДТП травму і зараз обмежена у русі, стояла осторонь і квіти поклала трохи згодом. Шановні дніпряни, вітаю вас зі святом міста і бажаю, щоб Дніпро і так і надалі залишалося фортпостом нашої незалежності, нашої оборони і нашого майбутнього. Привітав зі святом дніпрян і голова Дніпропетровської обласної профспілки атестованих працівників органів внутрішніх справ України Олександр Галенчик. Дорогі дніпряні, праздник почався. Пам'ятник Полю на проспекті, центральному проспекті нашого міста Дніпра. Да, люди все настроения, радуются прекрасного праздника, безопасного праздника, улыбок, мира, здоровья. Ось так розпочалася урочиста частина 243-го дня народження нашого славетного Дніпра. Юлія Мельниченко, Олександр Славний, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».